друзі, ми повертаємося до нашої ранкової студії. І до нас долучився до студії вже Юрій Коврижинко, шеф-кухар. Доброго раночку. Доброго раночку. Доброго. І одразу хотілося б у вас запитати про молекулярну кухню. Дійсно, це зараз настільки популярно? Ні. Не популярно. Ні, молекулярна кухня насправді вже відходить, причому відходить вже років 5. І, тобто, її бум був в кінці 90-х, на початку нульових. І просто в Україну до нас, знаєте, все доходить трошки запізно. І молекулярна кухня, вона стала просто таким додатком до класичної, щоб трохи вражати людей в ресторані і розбавляти таку монотонність звичайних страв. А так, в принципі, це вже суто декор. Так, ну давай тоді поговоримо, що ж у нас, які зараз гастрономічні тренди? Гастрономічні тренди, вони як мода на високому тижні в Парижі. Вони змінюються кожен рік. І, тобто, до цього були тренди, там, ферментація, тобто те, що квашинина, те, що робили наші бабусі. Наразі йде мексиканська кухня, причому вона вже відходить по світу. До нас вона не встигла зайти, а в світі вона вже відходить. Так. І так відбувається кожен день. Ну, давай тоді, я вже буду від себе казати. Борщ український. Так. Сало, часник. Наскільки я розумію, воно не виходить із моди. Як зараз люди взагалі? Воно не виходить із моди в Україні, тому що це наш, я б сказав, генокод. Генокод, який тече по наших організмах замість крові, і українець без борщу, ну я навіть не уявляю. То не українець. То не українець. От. Тобто в світі український борщ майже не знають. Ні, тобто чого? Його... Ну, в Нью-Йорку знають. В Штатах досить часто зустрічається. Тому що там велика українська громада. Так, Канада, Штати. Так. Але якщо ми, наприклад, відійдемо від країн, де найбільші українські громади, то ми знайдемо фактично пустоту, в якій немає, це такий інформаційний вакуум про українську кухню. Єдине, що дійсно знають по всьому світу, від Аляски до Австралії, це Chicken Kyiv, це котлета по-київськи. Як це не дивно, для мене це було відкриття. Неочікувано. Так, і що добре, що вона носить географічну назву, фактично її пов'язують виключно з Україною, виключно з Києвом. І для мене це реально було відкриття, коли я приїжджав, кажу, нас борщ, борщ, вони такі, от із борщ. Чікен Київ. Ага. І тому всі іноземці знають, що таке Чікен Київ. І я вважаю, що якщо борщ – це символ загальної української кухні в світі, то має бути. І стане з часом, я на це сподіваюся. То Чікен Київ – це загальний символ київської кухні. Ну, тому що всі її знають, нам не треба її популяризувати. Так, це ізначально не наша страва, це французька котлета деваля, яка... прийшла до нас в середині 20-го століття. Але, в принципі, за ці 70 років вона стала настільки асоціюватися з Києвом. Що, а навіщо ламати цей вже побудований імідж? Причому непоганий. Це одна з найсмачніших страв, я вважаю, які є. Дійсно. А от, до речі, борщі кажуть, що хочуть занести як спадщину ЮНЕСКО. Якщо дійсно так станеться, чи популяризується він у світі таким чином? Це не означає автоматичну популяризацію, але треба розуміти один дуже великий момент, великий нюанс, що ЮНЕСКО розглядає такі запити від 2 до 5 років. І, тобто, це може там мулятися роками, вивчатися тематика, тобто те, що подали до реєстрації, це не означає, що вони присудять її взагалі Україні. Вони можуть запропонувати нам, наприклад, коли буде розгляд цієї справи, спільне якесь історичне з Білорусією або з Польщею, з іншими країнами. От, тому це не факт, що ми відіб'ємо. Це дуже таке, я знаю, що наші дипломати будуть дуже плідно працювати для цього і проводити велику роботу, але це завжди, ну так... Така слизька доріжка. Ну, не слизька, але тяжка. Тяжка дорога, яка потребує багато часу. І, тобто, результат ми дізнаємося не скоро. Так, ну, я все ж таки хочу також продовжувати українську кухню. Згодом. Моя бабуся називає це деруни. Так. І я знаю, що у мене, коли друзі за кордону приїжджають, перш за все, що потрібно відвідати в Києві, це ресторан, де готують деруни. І вони користуються досить таким... Ну, коротше, популярні за межами України. На твій погляд,
Ми можемо говорити про те, що це також може бути страва, яка на рівні з борщем може популяризувати українську культуру? Звичайно. В нас є нюанс який з доронами, що в світі його все ж таки асоціюють з Білорусією. Хочеш чипсів, піди почисть. Так, так, так. Тобто тут нюанс який. Я завжди, в мене є, коли я популяризую українську кухню в світі, коли ми з Мідом робимо якісь тижні української кухні або вечері, от, наприклад, найближче буде міжнародний кулінарний фестиваль Cuisine Taste of Culture в Каїрі в червні, всередині. І ми будемо ще робити там низку заходів української кухні. То меню, яке я складаю, воно завжди складається 50 на 50. Тобто я, наприклад, в мене там є 20 страв в меню, яке я буду презентувати. 10 з них – це якась така, я називаю це шароварною класикою. Тобто так. Це борщ, деруни, це обов'язково котлета по-київськи, це вареники з вишнями, вареники солоні, якісь, не знаю, ну, тобто крученики, отакі всі речі. А 50% – це обов'язково щось таке, що навіть в Україні не всі їли. Тобто, наприклад, ті ж полтавські галушки, да, їх їдять фактично виключно на Полтавщині, або паюшки, які роблять на Галичині. Тобто це шматочки тіста варені, вони схожі на ньокі. А це як тісто для вареників. От. І потім з якоюсь засмажкою, там, з салом. І от, тобто, іноземцям обов'язково треба давати ті страви, от які 100% вони зрозуміють, а потім вже гратися з всякими банушами і всім рештою, тому що, і качаними кашами, тому що, наприклад, в більшості якби культур світу відсутня культура каші, споживання каші. І, от, наприклад, італійці, вони не їдять каш. В них вони готують з гречки борошно для пасти або навіть годують тварин гречкою. Тобто це така, це кормова культура. А для нас це дуже важливий продукт. Та. І тому треба привчати інші народи дуже обережно до нашої кухні. Не можна давати якісь страви, яким по 200-300 років, якими харчувалися наші пращури. Тому що, по-перше, це досить груба їжа. По-друге, це досить жирна їжа. А весь світ зараз намагається піти в хелсі, тому що всі хочуть бути гарними. Ми не говоримо про Штати. От, ми говоримо там же про... є теж така тенденція. Всюди намагаються все ж таки перейти на більш лайтове харчування. Я навіть по собі суджу, знаєте, пам'ятаєте цей анекдот, коли пішли погуляємо, мене все болить. Після чого? Після 30. Тут так само. Тобто, ти до 30 можеш їсти все, в тебе навіть гвістки переварюються. Після 30 там ой, підшлункова, ой, там шлуночок, ой, ще щось. І все ж таки, хочеш не хочеш, ти на якийсь, через якийсь час переходиш на таке сумлінне харчування, яке в собі містить правильні жири, правильні білки, мінімум якихось там холестеринових речей. Ну, тобто, а наша кухня українська, її треба адаптувати, тому що все ж таки історично вона досить жирна, вона була направлена на те, щоб нагодувати людей, які працюють тяжко в полі або ще десь цілий день. Їм треба цю енергію відновлювати. Якось, відновлювати так. А якщо не адаптувати, мабуть, буде така історія. Люди за кордоном адаптують під себе, так як ми зробили суші. Мабуть, якщо... Салом. Якщо японцю показати наші роли, вони навіть не зрозуміють, що це їхня та страва. Ну так, ну так, в Японії ж ролів нема. Я прожив півроку в Кореї, в Сеулі, і там дуже велика японська громада. І всі суші-бари, в які я заходив, там були виключно оці нігірі або сашимі. Тобто немає культури ролів. Є культура ролів в самих корейців, але вони дуже відрізняються навіть від тих, що в нас, тому що вони великі в них, там вони пхають туди все, включаючи свої кімчі. От. Ого. Ти говорив, що ти жив в Сеулі. Чи як ти популяризував, можливо, там українську кухню? А там чи був ресторан української кухні. Подобали? Так. Я жив в Кореї, тому що я був шефом ресторану української кухні. Це як там був... ставляться до української кухні? От, слухай, це був дуже цікавий досвід. Ми відкрили ресторан при підтримці посольства України в Кореї. От, і це інвестор був кореєць, йому дуже пасувала Україна, українська культура, українська кухня.
І що найцікавіше, ну, тобто я полетів туди за 3 місяці до відкриття ресторану, я вивчав корейський попит, я вивчав корейські ресторани, їхні смаки, тому що кухню в будь-якому випадку треба адаптувати під смаки. Тобто, наприклад, в Кореї з 5 смаків, які існують, вони, ну, в них тільки 2. Тобто так. Є солодкий, солоний, кислий, гіркий так. І умамі, 5-й смак, білковий, те, що називають. Умамі. Умамі, так. Це називають 5-м смаком, це концентрація білкового смаку. Це білі гриби сушені, це якась сушена риба. Ну, тобто, те, що от велику концентрацію або тваринного, або рослинного білку має. І воно розкриває дуже сильно смакові рецептори. В Кореї існує всього 2 смаки. Це кислий і солодкий. Угу. Все. Тобто навіть через якийсь момент багато хто каже, а гострий? А гострий – це не смак. Угу. Це треба розуміти. І мені там друзі кажуть, і як ти там? Я кажу, ну слухайте, ну, коли ти кожен день їш кімчі, кожен день їш, ну все гостре, воно як заходить гостро, так і виходить гостро. Це реально страшно. І ми такі, так, треба поїсти чогось нормального. Поїхали в Макдональдс. Поїхали в Макдональдс, беремо по гамбургеру, зараз відчуваємо, що буде от просто смак дитинства. Як кусаємо і такі... Воно гостре? Ні, гірше. Воно солодкою патокою все залито замість кетчупу. Ого. І ти такі відкриваєш цю булочку, а там котлета залита як медом. І плюс не існує солі, тобто в них вся їжа не солона. Угу. І в тому числі котлета. Тобто ти відчуваєш в себе в роті смак солодкої патоки. Ми просто повикидали все це в сміття. І залишились голодними. А ні, кухарі не бувають. Ну це... Знаєш, один із бонусів професії. Так. Слухай, я от дивлюся, у тебе чорний шефський, наче цей. Кітель, та. Так. Це символічно якось. Чого? Не знаю. От тільки помітив, серйозно. Так, це якраз шефський, ну це дуже класна українська компанія, Абрикос називається. Вони шиють от такі нестандартні, ну в них є і класична лінійка, але є такі от, в яких ти прям по вулиці можеш ходити, і спочатку люди навіть не помічають, а потім такі, Так, а потім вже починають розуміти, що щось це тематичне. Так. Ну звичайно, я теж подумала, що це сорочка, ну. Реально вона виглядає як чоловіча сорочка. Ну, це ж, до речі, от популяризувати українську кухню – це ж фактично бренд України. Так. І от речі, які робляться в Україні, українські виробники – це теж бренд України. Тому мені, наприклад, раніше я носив кітеля якихось міжнародних компаній, таких як Брагард, наприклад, це найбільша компанія, яка шиє спецодяг для кухарів в світі. А зараз я перейшов виключно на українського виробника. От що значить популяризувати українську культуру по повній програмі. 100%. Слухай, хочеться у тебе як шефа запитати. У тебе є якась найулюбленіша кухня? Ну, ми зараз не про українську, а взагалі от серед світу. Є. Я дуже люблю італійську кухню. О, белісімо. Белло, белло, белло. І я дуже люблю азіатську, тому що я в Італії я навчався в Турині, це регіон П'ємонт, і в Тоскані. І, ну, тобто, взагалі вся італійська кухня, вона дуже сильно градується, починаючи від Сицилії, да, де дуже сильні арабські і африканські течії. І піднімаючись вгору, вона повністю змінюється. І в П'ємонті там взагалі інша кухня, вона має суміш німецької, австрійської, швейцарської кухні, тобто, включаючи фондю. І от мені якраз подобається більше прошарок тосканський, тобто середня Італія, така більш класична. І в азіатській кухні, ну для мене після борщу найсмачніший суп – це сингапурська лакса. Так. Це з морепродуктами. Це з морепродуктами. Там суміш, там є і морепродукти, тобто він вариться, додають, коли варять бульйон на нього, панцирі з креветок, вони дають оцей смак бісковий. І коли він вже готовий, його подають з куркою, креветками, і туди ще омлет додають, локшину. Тобто це дуже смачно. Супер. І вариться все це, ну, тобто робиться такий так званий жовтий карі, тобто перебувається в блендері чесник, цибуля, імбир,
куркума і лемонграс, кефірський лайм, тобто там багато інгредієнтів, вони приваються в таку кашицю, потім на цій кашиці вариться сам суп на кокосовому молоці от з цими панцирами креветок, проціджується і вже заливається локшина з рештою інгредієнтів. Слухай, круто. Мене, знаєш, не покидає одне питання з самого початку ефіру. У вас іноді, я знаю, професія, вона навіть дуже екстремальна, тому що доводиться куштувати, ну, найрізноманітніші страви. Є шефи, які з радістю фугу їдять. От розкажи мені про свою найулюбленішу страву, можливо, найоригінальнішу, яка найбільше тебе вразила. Слухай, я не можу сказати, що серед цього є якась найулюбленіша. Угу. Серед того, що я куштував. Але ну, досвід досить великий. Тобто, наприклад, в 2 роки тому, коли ми перший раз поїхали на фестиваль в Каїр, ми з моїм колегою, який мені допомагає завжди в моїх поїздках, ми з ним ходимо і куштуємо завжди. Ми йдемо на якісь локальні ринки, шукаємо те, що їдять місцеві. Ми пішли в трущоби Гізи. Ого. От прям в такі чорні трущоби, де нема асфальту, де вівці їдять целофанові пакети прямо на вулиці. І ми їли баранячі тельбухи, які готували, прям такий якийсь рундук стоїть, вогонь справжній, навкруги нього стоять ці єгиптяни. Ну, звичайно, не дуже апетитно, якщо чесно. Воно і виглядало не дуже апетитно, але кухар має куштувати все. От, і ми поїли, і потім навіть такі вже багаті єгиптяни нам кажуть, де ви були, що ви їли? Хлопці, ви скажені. А потім був досвід, в Сингапурі я їв тушковані риб'ячі очі. Тобто в них це делікатес, який от вони замовили там, винесли цю голову тушковану, і вони так, одне око, воно таке було, здорове. Вони його так вийняли, поклали мені і дивляться. Я такий, ти на них, і вони на них, тебе. Вони на мене. Ну, я з'їв, ну що робити? А друге, вони довго вирішували, хто з них буде їсти, тому що це реально вважається делікатес. Ну, воно таке дивне, воно лопається в роті. Так, а як можна бульбашка з чимось взагалі порівняти? От ті штельбухи, ті очі? Ну, а напевно, от чесно, не знаю. З чим можна порівняти очі? Я знаю, з чим можна порівняти готовану гусінь тутового шелкопряда. Вона схожа на курячу, на відварену курячу шкірку по текстурі. От. А це теж був цікавий досвід. В Кореї я ще їв цих, господи, коротше, теж є хробачки всякі, та в Мексиці коників сушених, солоних теж. Так що, ну, по всьому світу багато чого дивного. Єдине, що я себе не змусив з'їсти, це в Кореї собачатину, тому що я дуже люблю собак. І для мене це табу на все мені життя. Мені аж погано стало. Ну, фугу куштував чи ні? Фугу ні. Я його, вийшло, що ми його зловили, ми в Мексиці були якраз в морі Кортеса, бо я дуже багато ходжу з друзями. Ми ходимо під парусом, і ми зловили фугу, один з друзів, причому не одну, він штук 7 їх натягав, тому що одні фугу ловилися. Так. І він такий, то може приготуємо? Я кажу, слухай, ну, звичайно, я можу зробити сашимі, але, ну, якби, знаєш, тут є нюанс. так що, ні, не їв. Фугу не їв, це треба їхати дійсно до майстрів, які готують їх в Японії. Тому що, ну, людина, яка працює з отрутами, вона має бути кваліфікована. Ризик великий. 100%. Ну і давайте на завершення якісь побажання для наших глядачів від вас, як шеф-кухара. Що можу сказати? Їсти треба тільки здорову їжу, їсти треба своє рідне, використовувати локальні продукти, використовувати сезонні продукти. От зараз іде спаржа, зараз іде сморжі, зараз, ну, багато чого, зараз піде полуниця. Не їжте цю законсервовану в пластику їжу, намагайтеся готувати все ж таки самі. І, звичайно, зберігайте традиції. Клас. Дякуємо вам. Дякуємо вам. Дякуємо. Нагадаємо нашим глядачам, що у студії був Юрій Ковриженко, шеф-кухар. Друзі, ми
ми вам дуже вдячні, що ви додивилися це відео. Впевнені, що вам було дуже цікаво. Тож підпишіться обов'язково на наш YouTube-канал, аби не пропустити нових ефірів з крутими гостями. А також, коли підписалися, не забудьте увімкнути дзвіночок, адже саме він є запорукою отримання оперативної, найактуальнішої та найгарячішої інформації. We'll be right back.